Центр матері та дитини імені Руднєва. Тут у реанімації перебуває 40-річна жінка, якій за 2 доби після домашніх пологів стало зле. Із масивною кровотечею її каретою швидкої доправили у критичному стані. На зараз вона залишається вкрай важкому стані, стабільна на сьогодні. Зараз вона перебуває у свідомості, стан її важкий, тому ми не дозволяємо їй довго розмовляти. Родичі до неї приходять, цікавляться її станом, так вона з ними спілкується. Лікарям та поліцейським пацієнтка заявила, віддала новонародженого хлопчика іншій жінці за гроші. За непідтвердженими даними, йдеться про 500 000 гривень. Поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України – це торгівля людьми, відкрите кримінальне провадження. В рамках цього кримінального провадження будуть проведені відповідні слідчі дії для того, щоб підтвердити її слова, а та головне – встановити місце знаходження дитини. У поліції з'ясували, породілля не стояла на обліку у державних лікарнях. Окрім новонародженого, жінка має ще 3-річну дитину, 2 дорослих синів та чоловіка. Втім, усі вони начебто навіть не здогадувалися про вагітність. Про те, що вона була вагітна, вони не знали, тому що вона надавала інформацію, що лікується. Біля лікарні ми зустріли адвоката породілля. Він називає клієнтку потерпілою від шахраїв, бо вона начебто була сурогатною матір'ю. Із замовницею, каже, познайомилася навесні в інтернеті. Далі відбулося штучне запліднення. Періодично замовниця возила вагітну до приватної клініки на обстеження. І ось наприкінці січня навідалася до неї із медпрацівницею. Вона не хотіла народжувати, їй подзвонили, сказали, що не необхідно це робити зараз, їй вкололи препарати, які стимулювали вагітність. Вона народила на 2 тижні раніше, ніж повинна була народити за графіком. Вона народила сина в ніч, якщо не помиляюсь, 27 на 28 січня. Його викрали. Документально підтвердити те, що насправді була сурогатною матір'ю, наразі породілля не може, твердить адвокат. Всі документи вона підписувала. Другі примірники повинні були її надати після того, як вона народить дитину. У поліції наразі збирають усі докази. Триває слідство, яке порушили за статтею «Торгівля людьми». За нею передбачене покарання до 15 років позбавлення волі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.